На семінарі «Кузня захисників України» в Миколаєві Дмитро Гурін вдруге, сам з Харкова, де очолює військово-патріотичний десантно-спортивний клуб «Маргеловець». Розповідає, на таких освітніх заходах вдосконалює свої знання, а з дітьми працює понад 10 років. Виконують парашутні стрибки, пройшли обкатку танком, стрибаю бойові стрільби з настоящих кулеметів, ПКМ, РПК, АКС, ПМ, АПС Стечкіна. Це робиться для того, щоб рукопашний, ножові бій, домедична підготовка. Це робиться для того, щоб діти, да, як я кажу, ми трошки забираємо у них дитинство, але зато ми даємо їм путівку в життя. Організатор семінару, заступник голови Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції Сергій Параскун говорить про основну мету триденного заходу. За цей час ми намагаємося максимально надати теоретичні та практичні знання для наших представників, це керівники військово-спортивних дитячих та юнацьких клубів, це представники громадських організацій та національних видів спорту. Цей три дні у нас було поділено на три блоки. Це перший, який відбувався на базі університету Сухоминського, нам дуже допомогла кафедра психології та історії. Другий день відбувався на базі військової кафедри університету Сухоминського. Надали ґрунтовні знання стосовно якраз територіальної оборони України. Завершальним етапом семінару став майстер-клас надання першої домедичної допомоги. Запрокинули голову, охопили плівку, затиснули ніс, притулились, піднялася грудна клітка. Два подихи, знову повернулися на цей етап. Наша громадська організація організовує цей захід, але він відбувається за підтримки Миколаївської обласної держадміністрації. Нам був поданий проєкт на конкурс, який отримав фінансову допомогу, це школа інструкторів. Ми його провели саме в форматі триденного семінару із запрошення представників з України, тому що зараз присутні 9 областей по декілька чоловік. Теорією та практичними навичками ділився старший викладач Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти Сергій Учень. Вчилися рятувати як дорослих, так і дітей. Каже, головне в наданні домедичної допомоги – не нашкодити. Розповідає про типові помилки. Наприклад, надання допомоги при епілептичних приступах. Дуже часто ми зійшовся з тим, що нам намагається сунути потерпілому до рота ложку, тим самим завдавши йому шкоду. Пошкодити десна, пошкодити зуби, емаль. Це не допомагає людині зовсім ніяк. Що потрібно робити в такому випадку? Потрібно придбати забрані предмети, щоб людина собі не завдала шкоди. Потрібно дочекатися, поки прийде цей приступ, після чого надати допомогу, як надається допомога при втраті свідомості. Тобто перевірити ще дихання, усунути сторонні предмети в роті та надати бокове стабільне положення. Це більше нічого не потрібно, крім того, що викликати ще швидко. Серед слухачів майстер-класу Євген Сокур з міста Кременчук. Каже, здобуває навички для своїх вихованців з клубу юних десантників та миротворців «Гвардія». В країні йде війна, і щось оновлюється, і постійно доводиться і самому що знаходити, і навчатися, і таким чином получати цінні знання. Більше того, це дуже корисно при заняттях, тому що всі ці знання ми передаємо діткам, тобто проводимо з ними заняття, ділимось своїм досвідом, ну і плюс зустрічаємось зі своїми давніми друзями. По завершенню семінару учасникам вручили сертифікати. Представник Координаційної ради військово-патріотичного виховання молоді Одещини Сергій Гуцалюк говорить, головне – зустріч однодумців задля спільної мети. Ми можемо таким чином на таких заходах залучати нових людей, яким це цікаво, які цим живуть, цим горять, і отримувати тут методичні, науково-методичні рекомендації, там нормативно-правову базу розширювати, бачите, що це. Ну, взагалі, національно-патріотичне виховання молоді у нас на півдні України, я вважаю, є важливим елементом національної безпеки і оборони. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.